Доброго вечора, кажу в Суспільній студії. Мене звати Ігор Шавро. І далі будемо говорити ось про що. Президент України Володимир Зеленський напередодні провів телефонну розмову з директоркою-розпорядницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою. Голова держави подякував очільниці МВФ за прийняття рішення про збільшення першого траншу в рамках програми «Стендбай» до 2,1 мільярда доларів та зауважив, що Україна не зупинялася у виконанні взятих на себе зобов'язань. Почуємо гаранта. На сьогодні усі структурні маяки, передбачені для перегляду програми МВФ, виконані. Натомість директорка МВФ була стриманішою в коментарях та за підсумками розмови із Зеленським заявила у своєму твіттері, що Україна має досягти повного взаєморозуміння з фондом в кроках для подальшої співпраці. Що вона сказала, давайте подивимось. Конструктивна телефонна розмова з президентом Зеленським щодо реалізації програми МВФ, незалежності Центрального банку та зусиль у боротьбі з корупцією. Повне узгодження дій необхідно для перегляду програми. Зараз ми очікуємо на зв'язок з нашими експертами. Серед них має бути Ігор Уманський, економіст, міністр фінансів України в 2019-2020 році. А натомість вже до нас приєднався Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Пане Сергію, доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, от ми почули, що сказав Зеленський. Сказав, що структурні маяки виконані. А що він мав на увазі? Ну, по-перше, це неправда. Давайте так. А по-друге, давайте почнемо з того, що за структурні маяки і в чому збрехав. Ну, дивіться, є програма МВФ, яка передбачає це певний тайм-план. Тобто на певну дату ви маєте виконати певну реформу чи зробити частину певної реформи. І, власне, оце Україна не виконала. Зрозуміло. До речі, міністр фінансів говорив про те, що 4 з 10 структурних маяків, як це називають. Мені хотілося б, щоб ви пояснили, що це таке. Але 4 з 10 структурних маяків виконані, ще 2 на підході. Але розкажіть простим людям, мені розкажіть, що це за структурні маяки, що це за реформи, про які йдемо. Ну, дивіться, 4 з 10 – це точно не 10 з 10. Правильно? Зрозуміло, так. І навіть 6 з 10 – це точно не 10 з 10. Тобто тут Офіс Президента каже неправду. Що це за реформи? Ну, наприклад, те, що було там треба було прийняти певні законодавчі зміни для того, щоб зменшити кількість поганих кредитів в банках. Чи, наприклад, те, що не виконано, це частина посадової реформи, це те, що на скидку я зараз можу вам сказати, яке передбачає перезагрузку, перезавантаження Вищої ради правосуддя з участю міжнародних експертів для того, щоб зробити справжню судову реформу. Оце не виконано, наприклад. Ну от, до речі, вже сьогодні з'явилася інформація, знову ж таки, з Мінфіну. Один з працівників цього відомства повідомив, що декілька пунктів антикорупційної реформи викликають побоювання у МВФ. Зокрема, йде про призначення Вищої ради юстиції, конкурсу в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і незалежність Національного антикорупційного бюро України. Що, все настільки погано в цих структурах? В цих структурах все було нормально. Я маю на увазі, чому боїться МВФ? Ну, чому боїться МВФ? Бо українська влада, загалом велика українська влада, парламент, Офіс Президента, Конституційний суд завзято руйнували всю антикорупційну інфраструктуру, яка була вибудована в рамках співпраці з МВФ. Ми бачили рішення Конституційного суду по НАБУ, ми бачили голосування парламенту по антикорупційній прокуратурі, і ми бачили останнє рішення Конституційного суду, знову ж таки, по Е-декларуванню, по НАЗК і так далі. І на підході ще там кілька рішень в Конституційному суді, які також стосуються антикорупційної інфраструктури. От, власне, це є що? Це руйнація тих реформ, які були зроблені разом з МВФ, і за які Україна вже отримувала фінансування. І, ну, це не дуже прийнято в цивілізованому світі. Ви берете зобов'язання себе, виконуєте, берете гроші, а потім руйнуєте ці зобов'язання. Розуміло. Повертаючись до того, що сказала Крісталіна Георгієва, вона сказала, що має перед тим, як переглядати програму і, в принципі, перед тим, як надавати гроші, треба знайти взаємопорозуміння. Що, такого взаємопорозуміння немає між Україною і МВФ? І якщо немає, то в кого конкретно?
Ну, дивіться, по-перше, те, що ми бачимо, що в розмові з головою МВФ Зеленський каже, що ми викинули все, хоч це неправда. Це точно є відсутнє взаєморозуміння, як ми розуміємо. Але насправді про що казала Кристаліна Георгіївна? Що вони бачать зараз купу проблем. І для того, щоб місія фонду приїхала, а українська влада вчора спросила саме про приїзд місії, навіть не про гроші, а просто про приїзд місії, що буде означати, що розморожена співпраця з МВФ. Так щоб місія приїхала, розпочалася ця робота, МВФ просить від української влади план. Власне, план, там, умовно кажучи, 10 кроків, як ми виправимо те, що ми поламали. Вона ще сказала про те, натякнула. Я так розцінюю, що вона просто м'яко натякнула, але дипломатичною мовою це було сказано. В перекладі це означає, у вас проблеми з незалежністю Центрального банку. Це так чи ні? Дивіться, в нас підрив довіри до незалежності Центрального банку. Бо, власне, однією з умов програми, яка була, це, ну, по-перше, незалежність Центрального банку – це основна частина сучасної будь-якої розвиненої економіки. Тому МВФ це відстоює. І тому попередньо, коли обговорювалася ця програма, ще навесні, Зеленський давав обіцянку, що жодних зазіхань на Центральний банк з боку влади не буде. Але, натомість? Тут, тільки ми отримали гроші, відразу був звільнений Яків Смолій. Це є втручання центральної влади, власне, і це зруйнувало довіру. І зараз вже вони ніколи не кажуть про особистості, там подобається нам Смолій, не подобається Шевченко чи навпаки. Вони кажуть, дивіться, ми працюємо з інститутами, і зараз ми маємо зрозуміти, чи можемо новому інституту Національного банку, новому старому, довіряти. Чи він буде продовжувати та саму політику, чи не буде він запускати друкарський верстат, чи там так само віддані зобов'язанням України і реформам. І це вже питання часу, насправді. Бо довіру можна зруйнувати за одну секунду, як і було зроблено. А відбудовувати її потрібно місяцями дуже часто, а може і роками. А ось цей от конфлікт, що стався всередині Національного банку, всередині правління, якщо не помиляюся, там якісь були претензії до Рожкової і її колеги. Це якось вплинуло на... Чи це є втручання в незалежність Національного банку? Чи це внутрішні розборки? Це вплинуло, це є дуже негативно, тому що насправді, ну, по-перше, там було і втручання з боку Ради Національного банку, яке чомусь винесло цей догану, да? Хоч взагалі немає жодних повноважень. А потім вже відбувся перерозподіл повноважень, де повноваження у Рожкової забрали і віддали пану Шевченка. І це порушило насправді принцип колегіальності прийняття рішень Національного банку. А цей принцип був також частиною реформувань Центрального банку. Тому це також є проблемою у взаємовідносинах України з МВФ, і це також підірвало значну довіру. Зрозуміло. Давайте тепер перейдемо до взагалі ось цього довгоочікуваного траншу МВФ, на який всі чекають. Взагалі, про яку суму йдеться? Дивіться, насправді ж питання не в сумі траншу, а в самому факті. Бо сам транш 700 мільйонів доларів, це начебто ні про що. Це майже 2 мільярди гривень, якщо не помиляюсь, так? Ні, це більше, ніж 2 мільярди гривень, звісно, це 20 мільярдів гривень. А, 20, давайте, перепрошую, добре. Да, але тут питання в іншому. Питання в тому, що співпраця з МВФ взагалі є сигналом. Сигналом для всіх інших. Для всіх інших наших партнерів і для інвесторів. Тобто, через те, що в нас зараз заморожена співпраця з МВФ, ми не можемо отримати 1,2 мільярди євро від Європейського Союзу. Найдешевші і найдовші гроші взагалі. Ми не можемо отримати гроші від Світового банку. А головне, ми зараз от в світі дуже-дуже багато грошей на світових фінансових ринках. Вони перебувають в чудовому настрої, там дуже багато дешевих грошей. Якщо б в Україні була зараз співпраця з МВФ, ми б легко завтра вийшли, наприклад, на зовнішні ринки, взяли 2-3 мільярди доларів. Взагалі без проблем. І в ОВДП би заходили також мільярди доларів. І в нас би не було цієї проблеми з дефіцитом бюджету, як зараз. В нас би були б гроші підтримувати бізнес під час локдауну і так далі. Але всі інвестори орієнтуються на МВФ. Для них наявність співпраці з МВФ – це запорука, що Україна рухається в вірному напрямку. Нема співпраці з МВФ, інвестори або не дають гроші, або дають їх дуже мало і дуже неохоче. І от в цьому головне, не в самому транші 700 мільйонів, який не є критично важливим, а загалом в сигналі. Угу. І довго нам чекати цього сигналу? Коли ж ми врешті отримаємо? Ну, знову ж таки,
Ось коли всі структурні маяки виконуємо, чи оці от 10 пунктів, які 10 пунктів домашнього завдання, чи ми можемо отримати їх раніше? По-перше, всі структурні маяки, а по-друге, відновимо те, що ми зруйнували. А це набагато важче навіть, ніж зробити структурні маяки. Зрозуміло. Добре. Є ще ось висловлювання голови Нацбанку, пана Шевченка. Він висловився, що з МВФ обговорюються зараз три блоки питань, серед них проєкт бюджету України на 2021 рік. На вашу думку, наскільки це питання може бути вирішено до кінця року? Я маю на увазі прийняття збалансованого бюджету на 2021 рік, і щоб його встигли прийняти хоча б під новорічну ялинку. Дивіться, це найлегше питання, насправді, було б, якщо б всі інші були виконані, про це можна було б не хвилюватися. Чому це найлегше? Чому найлегше? Адже для нашої влади прийняття бюджету – це завжди якась епопея. Епопеї, але це одне голосування. Для відновлення зруйнованої антикорупційної інфраструктури треба зробити набагато більше. Для відновлення довіри стосовно Національного банку також треба дуже довго працювати. А тут потрібно одне голосування. Тому це б набагато легше було б, якщо б це було останнє питання. І дійсно МВФ непокоїть той високий дефіцит бюджету, який закладений наступного року. Бо МВФ завжди та організація, яка каже, хлопці і дівчата, давайте жити по засобах. Давайте не витрачати більше, ніж ви можете собі дозволити. Що у нас із підготовкою бюджету? З останніх новин, ще в вересні місяці його представили, чернетку бюджету, так, якщо грубо казати. Ця чернетка не сподобалася Верховній Раді. Віддали на доопрацювання. Зараз знову, нещодавно винесли проєкт бюджету. І слуги народу, як правляча партія, заявляють про те, що начебто більш-менш все збалансовано. Як ви оцінюєте той проєкт, який нещодавно розглядався в Верховній Раді в першому читанні? Там вже занадто великий дефіцит бюджету, 6%. І плюс ще є прихований дефіцит бюджету через занадто оптимістичні показники зростання економіки. Тому загалом той дефіцит може сягати 7% ВВП. Це дуже-дуже багато. Тому це найбільша проблема цього бюджету. І плюс не сам дефіцит, а неможливість його профінансувати, бо знову ж таки, це дефіцит – це те, що ми маємо позичити десь в когось. А без МВФ нам ніхто не дає грошей. Пане Сергію, ми зараз продовжимо тему бюджету, тому що до нас доєднався вже Ігор Уманський, економіст, міністр фінансів України 2019-2020 року. Телефоном, пане Ігоре, доброго вечора. Дякую, що знайшли час на розмову з нами. Сьогодні на своєму брифінгу ви заявили, що Україні не варто очікувати на черговий транш від МВФ. Хотілося б від вас почути, чому. Вітаю, дякую за долучення. Насправді ситуація дуже проста. МВФ, як і інші наші зовнішні партнери, на жаль, втратили довіру до України з огляду на те, що ті зобов'язання, які ми на себе брали, ми не виконуємо в той спосіб, як ми це обіцяли. Пане Ігоре, ми видавали ще на початку ефіру цитату, я просто ще раз її повторю, можливо, ви не чули, це саме те, що написали в Офісі Президента на сайті своєму. Цитата Зеленського: «На сьогодні всі структурні маяки, передбачені для перегляду програми МВФ, виконані». Ми обговорили це вже з паном Сергієм Фурсою, але ви кажете про те, що не виконали. Що саме не виконали? Хто бреше? Дивіться, це програма МВФ, і там структурних маяків немає. Там було зобов'язання у нас лише одне для отримання другого траншу, якщо не змінюються інші умови. Це певний прогрес в роботі Національного банку, інше. Щодо НПЛ, це проблемні кредитні портфелі державних банків. Це було зроблено, насправді. Це була єдина вимога, яка була прямо передбачена для того, щоб долучитися до другого траншу. Але змінилося, і в цій частині дійсно Україна виконала свої зобов'язання. Але змінилися інші умови і інші передумови, на яких базувалася в тому числі ця програма. Це баланс державного бюджету і використання коштів, напрямки використання коштів, які були попередньо погоджені з Міжнародним валютним фондом.
Зокрема, це стосується у тому числі і ковідного фонду, який був спрямований не тільки і не стільки на подолання наслідків пандемії, не на створення медичної інфраструктури, закупівлю ліків, обладнання, заробітних плат, не для стимулювання економіки і компенсації втрат бізнесу, а було спрямовано левову частину на автодор. Безумовно, це не є той напрямок, не є ті домовленості, з огляду на які МВФ підписував програму, погоджував, точніше, програму, бо підписувала її виключно українська сторона. З одного боку, з іншого боку, виникла, і ви знаєте, ціла низка питань, на яких базувалися попередні програми з Міжнародним валютним фондом. Це стосується і антикорупційної складової, і робота відповідних антикорупційних органів, скандали навколо рішень Конституційного суду тощо. Ну так, але, пане Ігоре, ми це вже обговорили, в принципі, із Сергієм Фурсою. Він з нами зараз на зв'язку, ви теж залишаєтесь. Пане Сергію, у мене до вас питання. Ви можете назвати конкретно, хто заважає Україні в отриманні грошей з-за кордону? Ну, дивіться, тільки сама Україна заважає Україні отримати гроші ну, за кордон. Ну, це Україна не виконує це зобов'язання. Хто не виконує? Дивіться, ну що, от рішення Конституційного суду, воно зруйнувало багато. Чи можемо ми тільки Конституційний суд в цьому звинувачувати? Чи ми можемо казати, що, на жаль, Офіс Президента не зробив нічого, щоб це рішення не стало можливим? Наприклад, от Конституційний суд дуже багато зробив для того, щоб зруйнувати нашу співпрацю з МВФ. Дуже багато. Але, ну, можна все скинути. Але якщо я не помиляюся, ще до того, як це сталося з Конституційним судом, ще тоді співпраця з МВФ до кінця року стояла, ну, висіла в повітрі і не знали, чи буде вона, чи ні. Ще до цього. Конституційний суд добре. Хто ще доклався до цього? Ну, дивіться, Конституційний суд прийняв два рішення і по НАБУ, і зараз по інфраструктурі. До цього було голосування в Верховній Раді по САП, де ми не виконали взяті на себе зобов'язання. До цього була ситуація навколо Національного банку, де Офіс Президента змусив Якова Смельяна писати заяву про звільнення. Тобто це колективна відповідальність всієї української влади. Добре, зрозуміло. Дякую вам. Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Ми далі продовжуємо розмову з Ігорем Уманським. Пане Ігорю, сьогодні з'явилася інформація просто про те, процитую тимчасово повірену в справах посольства США в Україні Крістіну Квін. Вона каже, олігархи і далі телефонують народним депутатам і суддям та іншим, щоб підірвати порядок денний президента і щоб система працювала на їхню користь. На вашу думку, олігархи теж доклалися до того, аби співпраця України з МВФ була зірвана? Ну, дивіться, я погоджуюся з паном Фурсою про те, що Україна сама винна в тому, що немає подальшої співпраці, але не погоджуюся з мотивацією. Ні питання НАБУ, ні питання є декларацій, не є предметом меморандуму з МВФ і чинної програми, якому підписали навесні. Це було предметом попередніх наших домовленостей і попередніх програм з Міжнародним валютним фондом. В цій програмі немає таких маяків, які б Україна в цьому контексті порушила. Ну, там, але бачите, йшла мова про антикорупційні заходи. І сама Кристаліна Георгієва, вона натякнула на те, що все ж таки зусилля з боротьби з корупцією мають бути більшими або іншими, можливо. Ну, чітко вона про це не заявила, але натякнула в своєму твіттері. То значить, тут є дійсно велика серйозна проблема. В тому числі про те, що, про що я заявляв. Те, що відбувається, на жаль, навколо, в тому числі, використання коштів ковідного фонду, є точно питаннями, які мають розглядати правоохоронні органи. Але, повторюся, програма з МВФ не виконується виключно через ті очікування і ті домовленості, що Україна буде виконувати всі попередні, в тому числі взяти на себе зобов'язання по так званій антикорупційній реформі. Там є ціла низка складових, там не тільки питання самого НАБУ, є декларування тощо. Щодо олігархів, їхніх
дзвінків чи не дзвінків, ну, це важко притягти до співпраці з МВФ, тим більше це, ну, така досить умовна річ, хтось комусь ніби дзвонив чи не дзвонив, це дуже ефемерна така штука. Але от відхід від попередніх зобов'язань, дійсно МВФ сприймається як порушення Україною своїх зобов'язань. Чи є так насправді і чи є це дійсно предметом поточної програми, тут окреме питання. Але знову ж таки, це питання переговорів з МВФ. І найголовніше, чого ми втратили, це довіру. Не зрозуміло, питання, дякую. Питання дякую, пане Ігоре. Питання в довірі. Зрозуміло, питання в довірі, в яку ми втратили. Про це заявив Ігор Уманський, економіст і міністр фінансів України в 2019-2020 роках в нашому ефірі. Тільки що дякую йому і долучаємо до нашої розмови Олега Устенка, економіста і радника президента України. Пане Олеже, доброго вечора вам. Отже, ми вже обговорили з Сергієм Фурсом, Ігорем Уманським про те, що кредиту МВФ нам не чекати. Натомість ми цитували того президента України після розмови його з Кристаліною Георгієвою, де він сказав, що всі структурні маяки, передбачені для перегляду програми МВФ, виконані. Обидва експерти перед цим заявили, що це брехня. Може, ви заперечите? Може, це все ж таки правда? Давайте сподіватися. Ну, откровенно говоря, я не слышу ваш вопрос. Очень плохая связь, я не знаю, с вашего ли стороны или с моей стороны. Но что я могу расслышать, речь идет о том, насколько близко мы к работе в программе Международного валютного фонда. Да, действительно, вчера состоялся разговор президента страны с Кристалиной Георгиевой. Это достаточно рабочий и был, на мой взгляд, очень неплохой разговор. Да, есть технические проблемы, которые обсуждаются. Никакой трагедии точно нет. Я абсолютно не поддерживаю идею, связанную с тем, что Украина находится просто в турбулентном режиме со своей работой с Международным валютным фондом. Нет, этот искусственно созданный конституционный кризис, очевидно, тормозит продолжение сотрудничества, но это не неразрешенная задача. Вчера обговаривались между главой государства и главой Международного валютного фонда возможные пути, насколько это можно быстро решить. Вопрос, к слову сказать, связанный с независимостью Национального банка, похоже, это абсолютно уже понятно, что это вопрос не на повестке дня. Национальный банк абсолютно независим. Глава Национального банка совершил свою поездку в Вашингтон, имел целый ряд встреч с Мировым банком и с Международным валютным фондом, оставил более чем хорошее себе впечатление. Поэтому я бы сказал, что это все-таки больше относится к прошлой истории таких фобий, нежели к реально действующей картинке, которая вот относится к нашим взаимоотношениям с Международным валютным фондом. Что касается еще важного такого момента, это, конечно, государственный бюджет, но и тут острые углы можно обойти, снижая дефицит государственного бюджета на следующий год, вот как и было договорено с Международным валютным фондом. Добре. До уровня 5,3% ВВП. Яким чином це зробити так, щоб не постраждали українці і український бізнес, і прості громадяни? Як так зменшити, як так збалансувати бюджет, щоб не було ось цього 6% ВВП боргу, не боргу, а фактично і різниці касового розриву, грубо кажучи? Що треба зробити для того, аби не постраждали українці? У вас є якісь плани з цього, поради з цього приводу? Ну, я бы сказал, что если говорить о долгосрочной перспективе, совершенно очевидно, что дефициты государственных бюджетов – это не очень хорошо, особенно если они значительные. С другой стороны, мир входит вот по 2021 году вот в такую посткризисную траекторию. А если это посткризисная траектория, восстановительная траектория, то наличие дефицитов государственных бюджетов является более чем уместным. Поэтому Украина в данном случае не исключение. Вопрос дефицит... просто состоит в том, как фінансувати. Дефіцит бюджету в 300 мільярдів. Це нормально? Дефіцит бюджету не в 300 мільярдів, дефіцит бюджету в 6. Подождите, дефіцит бюджету, абсолютні цифри не мають абсолютно ніякого значення. Імеють значення, ну, почекайте, минулого року було 90 мільярдів бюджету, а тут 300 мільярдів.
Ну, не важно. Важно то, сколько это занимает в процентах валовому внутреннему продукту. К примеру, 6% это мало или много? Я считаю, что это много, и глава государства поддерживает идею, что это много. И поэтому задача, которая была поставлена кабинету министров и министру финансов, это насколько это возможно выйти на более низкие параметры дефицитности. И этот более низкий параметр дефицитности, в моем понимании, это 5,2-5,3% ВВП. И ведь не проблема в том, что ты держишь дефицит государственного бюджета, проблема в том, как ты его финансируешь, и насколько дорогие или дешевые твои заимствования, которыми ты можешь воспользоваться для перекрытия дефицита. К примеру, Украина, выйдя она сейчас на внешние рынки заимствования капитала, должна была бы быть готова платить порядка 8% годовых по своим долговым распискам. Но если выходит на внешние рынки Соединенные Штаты Америки, Европа, Япония, они могут платить ниже, чем 2%, иногда в некоторых случаях и около 1% годовых. То есть они могут позволить себе автоматически более высокие параметры дефицитности, чем Украина. Я думаю, просто в них інші умови, вони мають іншу репутацію, ніж Україна. Правильно. Поки що ми маємо те, що маємо. Правильно, це не тільки вопрос репутації, це вопрос в тому числі і багатства країни. Якщо хочете, країна, яка має ефективно боротися з бідністю, має рости на 5% в рік, а не падати, як ми падаємо в цьому циклі. І ми падаємо в цьому циклі не просто тому, що у нас є проблеми внутрішні, ми падаем в этом году, потому что есть проблемы, связанные с глобальной экономикой, есть проблемы, связанные с ковидом. Украинская экономика наполовину зависит, половина нашего ВВП – это экспорт. То есть ситуация на внешних рынках не могла на нас не отразиться. Позитивно или негативно. Это очевидно, пане Олеже, это очевидно. Наостанок, останнє запитання. Якщо ми не отримаємо до кінця року і на початку наступного року гроші від МВФ, що буде з українською гривнею? Вона не скакане? Я не думаю, откровенно говоря, что мы должны с вами ожидать каких-то скачков курсовых. И вот почему. Потому что в этом году ситуация более-менее подконтрольна. 26 миллиардов, даже больше, в золотовалютных резервах страны. Мы находимся в плавающем курсе. То есть курс-то не фиксированный. Если надо, Национальный банк может проводить интервенции. Если не надо, он может делать стерилизацию на рынке и выкупать. Национальный банк вмикати друкарский станок будет, чи не будет? За вашими даними. Я и абсолютный противник вот этого approach, который есть, подхода, когда говорят так называемый helicopter money, когда ты сбрасываешь деньги с вертолета. Потому что для всего есть свое время и для всего есть место. И Украина это не точный эмиссионный центр, который могла бы себе позволить. Зрозуміло. Дякую. Подвижки. Дякую. На жаль, вам спасибо. Мусимо прощатися. Олег Устенко, економіст, радник президента України, був з нами на зв'язку. Повернемося за мить. Не перемикайте. Що, шановні, чекати чи не чекати грошей від МВФ? Ось це питання ми обговорювали сьогодні в Суспільній студії. На думку всіх експертів, вони зійшлися в цьому, було одностайнє. Для того, аби МВФ далі продовжувало з нами працювати і кредитувало Україну, треба посилити боротьбу з корупцією, забезпечити незалежність Національного банку і зробити збалансований бюджет на 2021 рік. Натомість експерти попросили не бігти у пункти обміну валюти, не скуповувати долари, тому що навіть якщо цих грошей до кінця року не буде, то це сильно не вплине на курс гривні по відношенню до долара. На цьому ставимо крапку. Кажу вам до побачення і гарного вечора.